What is happiness for you? Друга причина, про що кажуть вже відкрито європейські дипломати, і один з них нам сьогодні вдалося поспілкуватися, полягає в тому, що сама по собі, підписання є важливим кроком, однак воно ще не означає якоїсь реалізації конкретної положень погоди на практиці, тому що для цього знадобиться і ратифікація хоча б Верховної Ради України. Ну і третій такий фактор – це ті всі акції протесту, які відбуваються зараз і в Києві, і в інших українських містах, і в ряді міст європейських на підтримку європейської інтеграції. І ці акції, вони також дають свого роду, я б не сказав гарантію, але принаймні свого роду сподівання європейським політикам та чиновникам на те, що рано чи пізно Україна все одно продовжить цей курс до Європи. Як, власне, офіційний Брюссель сприймає ці українські євромайдани? Знаєте, сприйняття дуже позитивне в цілому. Сьогодні навіть, до речі, в Брюсселі відбувся Євромайдан, це вже другий за останні три дні. І в ньому взяли участь низка депутатів Європарламенту, переважно польські депутати, Яцек Саакашвілі, колишній президент Європарламенту, Єжи Бузик, британський депутат Чарльз Стенок. Вони говорили слова підтримки українцям. Єдине, що викликає стурбованість у європейських політиків сьогодні, це можливість надмірного застосування сили владою. Про це заявили сьогодні, зокрема, голова комітету з питань закордонних справ Європарламенту Ельмар Брок та депутат Яцек Саакашвілі у спільній заяві. Вони застерегли офіційний Київ від цього, пообіцявши, що якщо буде дуже багато сили проти демонстрантів, то будуть відповідні заходи з боку Європейського Союзу. І про це говорив сьогодні комісар Фюле в інтерв'ю «Екомосту», про яке ми вже сьогодні згадували. Він також висловив сподівання, що цього не станеться. Дякую, Сергію. Це був Сергій Горобаєв, спеціальний кореспондент Іваї у Брюсселі. Тож, в Києві протестувальники зняли облогу з Кабміну, в Києві тривають мирні протести. Сьогодні пішли в контактній тільки. Більше про те, чим сьогодні були зупинені до реставрації, які збиралися в центрі Києва, знає Андрій Засадньов. Андрій, привіт, тобі слово. Дякую, Наталка, дякую, Андрію. Тож, сьогодні у Києві продовжили мітингувати на підтримку євроінтеграції. Мітингувальники знову зайняли одразу три місця. Це Майдан Незалежності, Європейська площа та Кабінет міністрів. Наразі біля Кабінету міністрів, на відміну від вчорашнього дня, було спокійно. Протестувальники дійсно зняли облогу головного виходу із урядової будівлі. Увійшли без конфліктів, там нині проходить протест лише нечисленних прихильників партії «Батьківщина». Люди слухали виступи народних депутатів, українську музику і зігрівалися танцями. Розійшовся також живий кордон спецпризначенців. Нагадаю, Берко днями ледь не цілодобово прикривав собою урядову будівлю. Втім, владу все одно охороняли дуже ретельно. Біля Кабміну сьогодні стояло не менше 8 автобусів із Беркутом. Ще 12 розмістилися у Маріїнському парку між Кабміном та Верховною Радою. Багато спецпризначенців чергували і біля вулиці Банкової, де знаходиться адміністрація президента. Адже саме там, за словами депутатів «Батьківщини», переховувався від мітингувальників прем'єр Микола Азарт. Самі протестувальники кажуть, стоять не за гроші, а за ідею. Я стою тут за ваше майбутнє молоді, тим, які родилися в незалежній Україні 20 років, 22. Я за їх стою, а їм буде здоров'я, отим, що родились в незалежній Україні. Які гроші платять, які? Ні, я заради дітей, які там гроші, я за любов. Інші прихильники об'єднаної позиції сьогодні голосувалися на Європейській площі. Там вранці перебували близько сотні протестувальників. По обіді їхня кількість зросла майже удвічі, адже у Київ постійно прибувають активісти з регіонів. Чимало приїхало із похідним спорядженням. Люди планують стояти аж до Вінницького саміту та ночувати прямо у місті. Інші активісти Європейської площі організовують поселення. Кажуть, кияни самі зголошуються пускати протестувальників переночувати. А деякі комерційні хостели – це такі невеличкі готелі. Погодилися безкоштовно розміщувати новоприбулих. Це для тих людей, які приїхали здалека, не мають де переночувати. Тут бачите, що кілька палаток стоять, де люди трохи мерзнуть, щоб вони не мерзлися за них. Отак і пропонується хостел. Все безкоштовно, так? Так. Ваш
варто сказати, що сьогодні у Києві вже мороз, уранці навіть пройшов невеликий сніг, тож протестувальникам було дуже холодно. Аби зігріти людей, на Європейській площі роздавали теплий одяг і пригощали гарячим чаєм. А ще розпалювали багаття у металевих діжках. Змерзлі протестувальники танцювали і навіть водили хороводи. Незважаючи на холод, люди розходитися не збираються, навпаки, очікують більшого розгортання протесту. Дійсно, ввечері до них долучилися нові протестувальники, а приїжджі із регіонів тим часом скаржаться, їхнім товаришам важко дістатися Києва. Кажуть, автобуси з активістами затримує ДАІ під приводом планових перевірок. Так, я чув, в мене знайомі їхали, їх прямо на вулиці Коперника зупинили, і водія забрали водійське посвідчення, щоб не пустити. Їдуть достатньо. Ну, стараються поїхати, не знаю, в кого виходить, але просто люди на свідку піднімаються. Коли піднімаються, треба піднімати всі можливі варіанти, всі люди нехай їдуть. І він це розуміє, скажу. Мітинги продовжувалися і на Майдані. Тут, як і раніше, не знайти партійних прапорів. Лунають виступи громадських активістів та патріотична музика. Серед протестувальників багато молоді. Активісти кажуть, усе спокійно. Сьогодні конфліктів не було, хоча половина площі біля Монументу Незалежності і зараз відгороджена металевими щитами. Сьогодні туди вже завезли техніку для продовження монтажу новорічної ялинки та ковзанки. Активісти Майдану кажуть, у такий холод їм дуже потрібні намети, без них холодно, і люди ризикують захворіти, тож планують оскаржити суду про заборону встановлення наметів на Майдані Незалежності. Тим паче, що невдовзі протестувальників побільшає. По свою підтримку євроінтеграції сьогодні офіційно заявив Меджліс кримсько-татарського народу. Уже завтра до Євромайдану мають долучитися сотні кримських татар. Дякую, Андрію. Дякую тобі, Андрію. Це був Андрій Засаднюк, який розповів, як сьогодні і чим сьогодні жили противники євроінтеграції у центрі Києва. Ну, власне, що зараз відбувається в центрі столиці, телефоном розкаже наш колега Віталій Маргалик. Віталію, привіт! Яка зараз ситуація на Євромайданах? Привіт, колеги, привіт Наталку, Андрію. На жаль, доводиться мені зараз з вами спілкуватися по телефону, хоча ми з моїм оператором Антоном Деркачем намагалися зробити все, аби зробити